Я зараз візьму спеціальну шпаргалку, добре, що ми громадські можемо так робити. Така штука, папірці, мабуть, всі народні депутати бачили. Реанімаційний пакет реформ, який обіцяла громадськість щотижня надавати народним депутатам. Ми от минулого тижня досить успішно так проголосували за те, що вимагалося, крім одного законопроекту. Мені просто цікаво, чому не вдалося ухвалити закон, який відкриває 3378, який відкриває доступ до реєстрів нерухомого майна. Для того, щоб будь-який громадянин міг дізнатися, якщо стоїть там маєток величезний, кому він належить, і якщо він належить там чиновнику, який не мав би можливості такий побудувати собі, то щоб це стало приводом для якогось певного розслідування. Чому такий закон, який, здавалось би, на перший погляд, такий зовсім демократичний, антикорупційний, не вдалося провести в парламенті минулого тижня? Дякую. Тепер про співпрацю з громадськістю. Дуже вдячний, що ви це надали. Я хотів би, щоб це показали там на камеру, тому що я якраз один з тих, хто намагався допомогти громадськості в не лише в прийнятті цих законопроєктів, а в просуванні їх в порядок денний. Зараз поясню, в чому справа. Значить, на жаль, у нас є проблема з просуванням демократичних законопроєктів в порядок денних. Це фактично бере на себе функцію цю лише керівництво Верховної Ради. Так от, на Погоджувальній Раді оцей аркуш, ну тільки з більш з обґрунтуванням, я отримав від знайомих громадських активістів. На Погоджувальній Раді беруть участь 5 керівників фракцій і груп від більшості, 2 від опозиційних фракцій, це партія регіонів комуністів, і близько 20 керівників комітетів. Тобто це порядка 30 осіб, які обговорюють між собою з керівництвом Верховної Ради, що ж поставити в порядок денний. Після того рішення приймає фактично одноосібно там керівництво Верховної Ради. Так от, отримали такі папери з обґрунтуванням, всі наважились говорити про це двоє. Тобто вимагали, щоб всі ці 4 законопроекти поставили в порядок денний дві людини. Сергій Соболєв з фракції «Батьківщина» і я. Чому потім одні ставилися, інші не ставилися, там, в якій черговості? Це питання, ще раз кажу, до керівництва. Тепер питання про конкретний законопроект. Тобто я вважаю, що будь-яка прозорість, вона є позитивна, будь-яка прозорість. І, зокрема, щодо державного реєстру. В той же час це потрібно переконати всіх депутатів. Не секрет, що за багатьма депутатами, хоча вони формально не є бізнесменами, виконуючи букву закону, але за ними десь є структури бізнесові, які з ними пов'язані. Як на мене, це є проблема України, що у нас 2/3, якщо не 3/4 депутатів, вони є не ідеологічними депутатами, а вихідцями з бізнес-структур. От в нашій групі, наприклад, проголосувало за цей законопроект порядка 2/3. 2/3, але не там 100%. У нас 36 депутатів, як правило, тобто, так як намагаємося все-таки, от, я всіх переконую, що голосувати треба самостійно, голосування йде 30-31 людина, як правило, тобто решта десь відсутні, відряджені, або проблеми там з дисципліною іноді у когось. Та? За цей законопроект проголосували 2/3, але це понад 20 чоловік, але не всі. Тобто з кожним депутатом потрібно переконати. Я намагався говорити, тобто яка ж контраргументація, що не всі проголосували. Тому що ну, це ж не партія, де ми там можу дати от, чітке розпорядження. У нас там депутатська група, де зранку відбувається обговорення і намагання переконати один одного у голосуванні той чи інше. У них є побоювання рейдерських захоплень. Як на мене, це неправильне побоювання, тому що якщо рейдер готовий захоплювати той чи інше майно нерухоме, то він цю інформацію він викупить, як це часто і відбувається, в неправильний спосіб у інших органів. Нагадаю, на сьогоднішній день доступ до інформації мають все рівно силові структури, там, прокуратура, там, МВС, а окрім того, органи місцевого самоврядування. І оці бази даних... За бажання можна дістати. Бази даних, вони все рівно існують. Тому мене це пояснення не переконало. Ось. Але те, що у них є такі побоювання, що право власності не може бути застережене в наших умовах, є. Тобто суспільство їм повинне пояснити,
А пояснити яким чином? Ну, очевидно, що повинні бути реальні зміни в правоохоронній системі, що воно готове захищати від рейдерських захоплень, а не брати участь на боці того чи іншого рейдери часто, як це у нас відбувається. Та? Відповідно, тобто це системна проблема. Але те, що це потрібно приймати, для мене безперечно.